сьогодні ринок зброї в Україні, ніякими законодавчими актами нормально не врегульований. Не врегульований нормально продаж зброї, покупка зброї і неврегульоване володіння зброї. Тобто, як ми вже казали, що для самозахисту ми ж не можемо зброю використовувати. Але оця петиція – це тільки перший крок на шляху реалізації кожного українця свого права на вільне володіння зброї і на право на самозахист. Чому це не дуже актуально зараз? Тому що в стані повномасштабної війни, яка вже більше року відбувається в нашій країні, то все більше українців розуміють, що наше право на самозахист – це, власне, володіння зброєю. Тобто скільки ми бачимо жахливих кейсів, коли люди просто не мали зброї ні в Бучі, ні в Херсоні, ні в Маріуполі, в Перпіні.